Ольга з позивним Петр, розвідниця, вперше військову форму дівчина вдягнула у 14-му році. Тоді захищати рідну батьківщину від російських загарбників пішла добровольцем. Вирішила, що щось змінювати в країні і на краще, то треба так допомагати, в першу чергу змінювати з себе. І якщо ми, прості мешканці нашої країни, яка нам, звичайно, не байдуже, не будемо осторонь стояти, а будемо змінювати, і більше цих людей буде, то ми будемо жити краще. Та Оля була не зовсім пересічною українкою, яка стала на захист рідної землі. Дівчина вже мала чималий досвід за плечима. Все її свідоме життя – боротьба у прямому сенсі цього слова. З дитинства у спорті. Спершу був пінг-понг, отримала розряд майстра спорту. Далі рукопашний бій. І тут титулів чимало. Чемпіонка світу та Європи, багаторазова чемпіонка України. А ще Ольга – професійний тілоохоронець. І тут для України виборола бронзу на міжнародних змаганнях. Про Петровськ. Приветствуйте. Ето, иска да поднесе цветя, но не се получава. Життя на до та після, як і в більшості українців, розділилося 24 лютого. Дівчина покинула всі справи і пішла на фронт. Коли прокинувся від ракет, які перші прилетіли в Дніпро, саме тут ми це зустріли, ти розумієш, що цей час настав, все, зібрала документи, там, форму, обладнання, яке ще було з 14 року, і поїхала військкомат. 26 лютого 2022 року Ольга з автоматом у руках разом із побратимами вже заступила на позиції. Бойовий шлях почався на межі Херсонської і Донецької областей. Чи були готові, скажімо так, ви вбивати? Так. Я з 14-го готова вбивати. А як можна воювати, не вбивати, якщо загарбники прийшли на нашу землю? На війні нема такого, ти готовий. Ти повинен бути готовий, тому що якщо не ти, то тебе. Тут таке правило існує і все. Нині військовослужбовиця 1-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади з позивним Петра служить на посаді начальника розвідки батальйону. Тихо прийшов, тихо пішов. Це головний принцип їхньої роботи, розповідає Петра. На полі бою розподілу. На жінка ти чи чоловік немає. Кожна людина різна. Є різні жінки, є різні чоловіки. І судити по тому, що ти тільки жіночої статі, про людину взагалі, якось, скажімо так, некоректно, да? Добре, я жінка, але ти не знаєш, яка я жінка. Є такі чоловіки, які слабкіші, можливо, за дівчат духом і волею, і, мабуть, і фізично. Про завдання Петра розповідає вкрай мало. Каже, все після перемоги, в якій впевнена на 100%, а поки запевняє жодних поблажок ні ворогу, ні собі. Ставили завдання, ми йшли з хлопцями і виконували. Я на рівні з хлопцями ходила, несла ті ж баули свої речі. Вони хто допомагала, скажімо так, пропонували. Могла відмовитись, могла не відмовитись. Відмовляли чи не більше? Ні. З вірою в перемогу і ЗСУ Олена Маделюк, Ігор Горлоскавець, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.